Дорогі друзі, 5 хвилин його перебування на сцені мають вплив на уми слухача більше, ніж півроку передвиборчої агітації. Зустрічайте повелитель гумору і володар реготу, улюблений з десятків тисяч глядачів, Віктор Пінурський! Ваші опуски! Ото-то аванс, пані і панянки, а також усі, що на концерт прийшли, як кажуть у нас, здоровенькі були. Зовсім недавно купив собі телефон, знаєте, бо зараз мода з кнопочок переходять отак пальчиком пошморгали, собі дуже захотілося мати такого. Купив, приходжу додому, а воно не включається. А поруч на дворі бавиться такий собі Дениско, такий маленький, такий йому так вже тільки 5 років. Подивився на мене, каже, що дядько, купив телефон, я кажу, так купив, і що не включається? Так, а не включається? А ну дайте, ну я подивлюся, щось раз тим пальчиком шморг, включився. Я в радості вже, що не дарма гроші викинув, кажу, ну як? От стой! Я кажу, ну то виходить, що я отстойник чи як? Ні, каже дядько, ви не отстойник, ви лох. Бо тільки лох може купити такий галімий телефон. Спитаєте, при чому тут телефон? Та не при чому. Справа в тому, що телефони і жінки мають дуже багато спільного. Як ті, так і ті, коли закінчуються гроші, перестають балакати. Сидь і руліє на дивані, дідька в собі будить по фігури. По екрані фігуристка крутить. Гукав в кухню, Пелагеє! Пелагеє! От мені б... сюда, ну! Відкатав би я із нею довільну програму. Жінка з кухні, ти там знову коболем страждаєш. Глянем, як обов'язково зараз відкатаєш. Дякую. Дякую. Я бачу, що багато людей курсіділа. Прийшла благословенна ніч. Лягла хиба із хомою, з мужем своїм спати. Штурхав він її рукою. Хочу друкувати. Ще машинка не готова. Дружина шепоче, за коли 5 хома знову. Друкувати хочу. Ще машинка не готова, чого причепився? Бік підсунувся мужчинка, трошки покрутився та й притих. А хіба, гей, гей, можеш друкувати? Я вручну вже, він їй каже, встиг переписати. Що ви зробите? На житті, як на довгій ниві, кожен має щастя, але кожного те щастя своє. Чиясь хара бородата з машини волає, ви то, як його? Як його, ну? А, дівчата, йдіть на покатаю. Ті надулись, мов горнята, і зареготали. Вивертять мене, дівчата. Нас вже покатали.